Визнання ЮНЕСКО Петриківського розпису надбанням людства мало неоднозначний вплив. З одного боку, така бажана популяризація українського народного мистецтва у світі, з іншого – втрата всього автентичного у техніці розпису. Митці зазначають, в ЮНЕСКО Петриківкою займаються аж ніяк не фахівці і не дослідники народного орнаменту. Люди далекі від Петриківки за справжній розпис приймають у тому числі і комерційні розробки дизайнерів. Іноді, кажуть, це є стилізація, почасти – пародія. Можна ж так просто вбити дійсно Петриківку. Те, що я бачу в інтернеті, те, що я бачу кругом, то навіть вже не розпис петриківський, а так, як я висловила, що це ерзац, це штучно, вже вироблений якийсь розпис рослинний. Хвилює майстрів і поява обласних комунальних підприємств. На думку петриківців, ці новоутворення нічого не роблять, але фінансуються за державні кошти. Ну от візьміть обласне комунальне підприємство. В статутний фонд було вкинуто бюджетних коштів 11 мільйонів гривень. Чи дійшла хоч одна гривня до народного майстра у Петриківку? Це велике питання. То що це є? За прикриттям іміджу і авторитету народного мистецтва просто розтягаються бюджетні кошти чи може щось інше? Я думаю, що пора поцікавитися такими справами, розумієте? Пан Пікуш уже давно мріє про те, що влада створить державний реєстр людей, що займаються петриківським розписом незалежно від форм власності. А ще хоча б на 5 років скасує будь-які податки для виробників, які працюють у народних осередках. Зараз вони тільки й бачать, що постійні комплексні перевірки від податкових інспекцій. Коли після декількох таких комплексних, тотальних фінансових перевірок нічого не знайшли і потиснув руку голова міжрегіональної Дніпродзержинської інспекції мені, то я в нього запитав, користуючись нагодою. Чим пояснити, що всупереч політики держави, позиції там прем'єр-міністра, кабінету міністрів, ви товчетесь і перевіряєте, і шукаєте якісь там, приховані прибутки і тіньові зарплати в конвертах, там, де їх ніколи не було і бути не може. А він каже, та нас закидав листами голова Петриківської районної державної адміністрації пан Муха. От, із-за такої недолугої, часом недержавної політики, ті люди, які сіли в кресла і живуть за рахунок платників податків, думають, що вони собі приватизували, чи район, чи область. От з такими людьми треба сьогодні розбиратися. Я думаю, що Майдан їм би не зашкодив. У 2013 році за проханням Дніпропетровської обласної ради митці підготували виставку для презентації на сесії комітету ЮНЕСКО в Баку. Тоді 600 експертів саме нашому народному розпису присвоїли статус нематеріальної культурної спадщини людства. У Європу виставку возила делегація на чолі з тодішнім головою обласної ради Євгеном Удодом. Тоді на радощах чиновник обіцяв українцям розписні потяги і літаки. Ми плануємо, що петриківський розпис прикрасить українські літаки і сучасні поїзди «Шкода». Також розпис з'явиться на різних сувенірах і в буклетах. Ще ми плануємо створити сайт петриківського розпису. Минуло 3 роки ані Удода, ані літаків, ані виставки. Після відвідин Брюсселя, Парижа і Баку до петриківців експозиція не повернулася й досі. Ми маємо договір відповідального зберігання з обласним комунальним підприємством, яке очолює Лариса Філінова. В зв'язку з тим, що витікав термін юридичного позову, термін юридичної давності 3-річний, ми перед тим усно, письмово просили повернути нам цю виставку, але з незрозумілих причин нам її досі не віддають. І тому, зараз справа знаходиться в господарському суді, який відповідне рішення виніс про компенсацію вартості цієї виставки. Директорка КП «Девосвіт» Лариса Філінова на зв'язок із прес-службою обласної ради і 9-м каналом не вийшла. Тож запрошуємо її або інших причетних осіб пролити світло на історію переможної петриківської виставки. Згідно з рішенням суду, майстри мають отримати або предмети мистецтва, або грошову компенсацію – близько 170 тисяч гривень. Анастасія Фесюра, Андрій Райський, новини 9-го каналу.